Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Олена Цинтило, Олексій Бурлаков. Продовжуємо. І до нашої розмови долучилася міністерка соціальної політики пані Марина Лазебна. Дякую, що прийшли. Доброго вечора. Попереджаємо, одразу до вас буде чимало запитань від наших глядачів, бо ми творимо ефір разом із ними. І номер телефону 050-324-24-24 – це саме він, саме туди ви можете написати своє запитання до пані міністерки. А поки ж почалися виплати сім'ям медиків, які, на жаль, загинули у боротьбі з коронавірусом. Про це повідомляє Міністерство соцполітики. Гроші надійдуть на рахунки вже найближчими днями. Поки що йдеться про виплати по 200 200 гривень. Окрім того, в міністерстві твердять, найближчим часом забезпечать додаткову виплату родинам у розмірі 1 575 тисяч. За час пандемії у боротьбі з ковідом на вірус захворіли 6420 українських медиків. Померли, на жаль, близько півсотні. Пані Марино, ну цей документ викликає дуже багато запитань. З одного боку, нібито все добре зроблено. Ті люди, які нас захищають від коронавірусу, їхні родини отримають компенсацію. Десятками сипляться щоефіру запитання. А як же водії швидких допомог? А моя дружина, от вчора знайду зараз це запитання, моя дружина теж лікувала таких хворих, і їй нічого не втрапило. Історія з лікарні Київської швидкої медичної допомоги. Медичному персоналу, медичним сестричкам, сестрам-господиням, санітаркам доплатили по 800 гривень. І знаєте що? Виплатили ці гроші на руки. Потім прийшли і сказали повернути назад в фонд лікарні. Ви знаєте, мені завжди важко відповідати на такі питання, тому що вони складні, вони буденні і вони людські, да? І вони хвилюють людей. Але ж давайте будемо розбиратися. Ну, але ж спочатку я б хотіла поспівчувати родинам медиків, які втратили своїх близьких. І ви знаєте, медики дійсно сьогодні на передовій. Ми бачимо, яка критична ситуація в країні з поширенням коронавірусної хвороби. І, звичайно, на них сьогодні вся надія про те, що вони будуть спасати життя людей, і люди будуть більше одужувати і менше хворіти. А дійсно, сьогодні фонд соціального страхування – це самоврядна організація, хочу підкреслити, вона не підпорядкована Мінсоцполітики. Мінсоцполітики здійснює нагляд, але ми зробили всі дуже швидкі кроки для того, щоб була спрямована ця виплата. Насправді, для медичних працівників є дві програми, два кейси, як я кажу. Перший кейс – це коли страхові виплати надаються як нещасний випадок на виробництві, як професійне захворювання від ковіду, визнано професійним захворюванням, і медики отримають виплати. Це, не дай Боже, коли буде встановлена інвалідність або буде встановлена смерть. От перший... Тільки в цих двох випадках? Просто захворювання? Інвалідність і смерть. Так. Інвалідність перша, друга, третя група, ну, або смерть. Я розумію, так. Але і просто перша, захворів – це не те. Якщо просто захворів, або ізоляція – це теж платиться з цього фонду, але це звичайні лікарняні, або ізоляція, там теж ми платимо 100% заробітної плати. Але саме лікарям давайте акцентуємо, що це, тому що не всім платиться 100%. І там є і по звичайних людях ми удосконалювали такі випадки, тому що ми знаємо, що може бути людина контактна, їй ніхто не десь лікарняний, і він також має отримати якусь виплату. Тобто, але там не про 100% взяти. Там не про 100%, там 50, правильно ви все кажете, але давайте так. І оці 210 тисяч сьогодні вже були перераховані на регіональне відділення. Це Івано-Франківська і Закарпатська область, де дві родини завтра-післязавтра отримують на свої рахунки ці кошти. Є другий кейс, є друга програма, вона, я її називаю, це коли медик прирівняний до військовослужбовця. Там у разі смерті медичного працівника від ковіду виплачується 1,5 мільйона гривень, і у разі встановлення інвалідності там більші суми, також більші суми. Ну, наприклад, якщо перша група там буде 840 тисяч гривень, друга група інвалідності 735 тисяч, і третя група 630 тисяч гривень. А оця друга програма, вона запрацює тільки на наступному тижні, тому що там ще йде процедура погодження фінансових документів. Але ми вже розпочинаємо цю роботу. Тепер я повертаюся, Олена, до вашого питання, що робити, коли, як, наприклад, якщо це водій і так далі. Але ви знаєте, ну, насправді... Якщо це не лікар, а ті люди, які допомагають лікарям нас рятувати. Да, насправді є відповідна постанова, яка визначає перелік оцих медичних працівників, до яких буде застосована ця програма. Мінсоцполітики, на жаль, ну, це питання Міністерства охорони здоров'я. Ми не можемо тут впливати. Ми готові забезпечити більшість людей і надати допомогу усім, хто буде потребувати. Тим паче кошти із резервного фонду виділені на фонд соціального страхування. Але перед тим це треба ще довести.
це не довести. Там трошки інша ситуація, так як і будь-якому нещасному випадку на виробництві. Стається випадок в лікарні. Лікарня встановлює факт, що помирає людина, яка... Ні, чекайте, ми не про смерть. Я розумію, що обидва ваші випадки чомусь про смерть чи інвалідність. Інвалідність, вона ж встановлюється, розумієте? Так, у нас є захворювання. Порядок. Лікар захворів на COVID-19. Йому треба довести, що він захворів на роботі. Йому треба, по-перше, довести, що це COVID-19, а потім... Лікарня складає акт. Лікарня складає акт про те, що його працівник на роботі захворів, у боротьбі з COVID захворів на хворобу. Складається акт, і такі акти передаються, ну там оформлюються відповідним чином, передаються у фонд соціального страхування, і фонд виплачує. Ну, от такий порядок. Якщо ще говорити про порядок, у зв'язку із ковідом, із цією пандемією, численні запитання до нас сипляться, і вони адресні до вас. А чому не допомагають, не підвищили, до прикладу, виплати багатодітним родинам? Кожного ефіру у нас таке є. Так. Чому? Ви знаєте, в 2019 році була така прийнята програма про підвищення виплат на багатодітних дітей. Там на кожну, по-моєму, третю, четверту, п'яту дитину виплачується допомога, але до 6 років тільки. Ви знаєте, нам потрібно було в цей період, особливо коли стався карантин, коли були обмежувальні заходи, коли і епідемія, і економічне падіння, і галузі закрите, економіка не працює, ми дивилися, кому допомогти потрібно найважче. Найважче було пенсіонерам, це група ризику. Найважче було тим, хто отримує всі допомоги. У нас особи з інвалідністю, у нас є сім'ї з дітьми, і ми там перепризначали допомоги. І ми також подивилися на ще одну групу людей. Це були фізичні особи-підприємці, які втратили роботу в карантин, які бізнес яких зупинився, а які мають дітей. І тому ми розробили таку програму і підтримки цих дітей, надання їм допомоги на догляд. Ми до 10 років кожна фізична особа-підприємець, яка звертається до Міністерства соціальної політики... Незалежно від групи оподаткування. Перша, друга група. От. Тому що третя група, вона може мати найманих працівників, там інший рівень доходу. Ми аналізували цю ситуацію, і для нас важливо, що сьогодні 100 000 таких фізичних осіб-підприємців звернулося, і ми сьогодні їх дітям надаємо таку допомогу. Десятки запитань про третю групу, які говорять, що а чому нам ні, а в мене теж є діти, а я мало того, що змушений платити ту зарплату найманим працівникам, нечесно, несправедливо. Це те, що звучить з ефіру, ви розумієте? Але в мене є, що відповісти цим фізичним особам-підприємцям. Ці фізичні особи-підприємці, вони, якщо в них є наймані працівники, то їх наймані працівники можуть звернутися в центр зайнятості, і там є програма по частковому безробіттю. Тобто, розумієте, держава, вона... Але дітей у самого фізичного особи-підприємця ніхто не відміняє, і навіть якщо його робітники підуть... Ніхто не відміняє, але також є інші програми, є програма малозабезпеченим сім'ям, є програми... Ну, розумієте, трохи інше. Воно виглядає так, що перша, друга група можуть отримати, третя не може, тому що вони теоретично можуть мати найманих співробітників. Вони не тільки найманих працівників мають, вони мають інший рівень доходу, який вони декларують під час свого оподаткування. Але простіше було тоді по доходу обмежити. Отримає людина дохід. А як обмежити по доходу? А як потім перевіряти? Ну, а вони ж дають декларації. Ні, ми взяли перша, друга, це ті фізичні особи, які працюють без найманих працівників і бізнес яких був прикритий. Я ФОП на третій групі, і в мене немає найманих працівників. Це правда. Дізнаюсь цікаво про тебе. Так. Я не маю права на таку допомогу. У нас, ще раз кажу, у нас є програма для фізичних осіб першої, другої групи. Крім того, якщо ці підприємці були зареєстровані в період там січень, лютий, ми розширяли вже цю програму, ми її модернізували. Насправді, я завжди людям кажу, що якщо... Ви ж бачите, ми насправді, я зараз відверта буду з вами, ми думали, що COVID завершиться там червня, ми ще липень, і ми там більш-менш станемо на ноги, і держава буде працювати. А сьогодні я вже бачу по ситуації, що серпень також буде заохоплений виплатами всіма соціальними. Якщо друга хвиля карантину, і друга хвиля, буде? І ми все будемо виплачувати, це безумовно, і кошти є. І сьогодні я говорила з Міністерством фінансів, ми контролюємо кожну копійку, тому що нам головне до людей дійшла, щоб дійшли виплати. Це дуже важливо, даруйте, я просто хочу, щоб підкреслили це. Кошти є, якщо буде друга хвиля, то виплати не постраждають від того. Ні, жодна виплата не буде. Крім того, я і обіцяла, і ще раз підтверджую свої слова,
що якщо буде якась зараз друга хвиля, буде якесь, ну скажімо, будуть люди втрачати роботу, доходи, соціальна політика, соціальна система підтримає. У нас є ініціативи, в тому числі ми будемо розглядати для таких фізичних осіб, як ви кажете, я вам обіцяю. Угу. Пані Наталя дописує нам: доброго вечора, запитайте, будь ласка, у міністерки, чи будуть хоч коли-небудь згадувати про інвалідів першої групи. Напевно, що це означає скорочення зору, перепрошую, якщо я допускаю помилку. Чоловік по догляду за жінкою-інвалідом отримує 32 гривні, а моя пенсія – 2100. Як вижити? Наталя, Тернопіль. Ви знаєте, коли прийшов наш уряд, і ми почали розбиратися, деталізувати і дивитися, що відбувається, насправді так, надбавки на догляд, особливо для людей, які доглядають за дітьми з інвалідністю, за інвалідами з дитинства, да? Тобто це вже не дитина, але він інвалід з дитинства, і їм найважче, це от підгрупа А така в нас є, у них малі розміри надбавок, і ми зараз разом з депутатами, є такий законопроект, от повірте, цей законопроект, він об'єднує всі, і опозиційні сили, і владні. Ну, ми дуже сподіваємося, бо так воно звучить добре, а коли в сесійній залі, тобі ні. Да, страшна. Там підвищення в рази. Там підвищення в рази. Скільки? От 232 гривні отримає чоловік. Ні, 200 це ви назвали її пенсію, я не знаю про надбавку в 32 гривні. Да. Я, якщо можна, я візьму контакти цієї людини. Я хочу з'ясувати, що це за надбавка, тому що я сьогодні задавала питання саме оця підгрупа А. Це самі складні люди, які доглядають, ну, тобто інвалідність з підгрупи А, це саме найскладніше. Mm. І для них буде підвищення, наприклад, якщо така надбавка сьогодні 50% прожиткового мінімуму, вона буде підвищена до 150% прожиткового мінімуму. Це в наступному році. Це скільки через... ми так швидко не рахуємо? Ну, дивіться, якщо прожитковий у нас, давайте в середньому 2 тисячі гривень, 50 – це 1000 гривень. Угу. А буде 2 тисячі і з поступовим до 200% прожиткового мінімуму. Ви сказали, що лежить законопроект, який передбачає збільшення в рази. Так. Скільки саме? Які рази? Я ж сказала, скільки зараз, разів? Наприклад, якщо це 50%, буде 150. Так, тричі. А ще наступний етап, там два етапи прописані, ще етап, тому що кошти буде 200%. Пані Марина, ви своєю фразою «дайте мені контакти» розпочали хорошу традицію для міністрів. У нас взагалі всі гості, які приходять сюди, ми з них, ну як би так сказати, вибиваємо. Вибиваємо обіцянки допомогти комусь із людей. А ви перша міністр, яка згодилася взяти і допомогти людям. Обіцяємо передати контакти. Обов'язково. І хочемо, зрозуміло, фіксуємо обіцянку і запитаємо, що і як вирішили, сподіваємося, що це допоможе. Але зрештою питання про інвалідів виникає постійно. Зокрема, виникає питання про дітей-інвалідів. Чи не будуть їм збільшені у зв'язку з ковідом? Бо ми говоримо, що... І так люди ці отримують замало. Цей законопроєкт, про який ви кажете, він це надбавки на догляд. Надбавки. Так. А з ковідом щось дадуть людям? Дивіться, з ковідом ми дали людям. Можливо, ми мало дали людям. Але повірте, коли була програма, ініціатива президента про 1000 гривень, там 600... Там для пенсіонерів? Ні, дивіться, там 600 тисяч... А це більше, ніж 500 000, там є особи з інвалідністю. Це у яких пенсія не досягає 5000 гривень. Це там соціальні пенсії, це теж, це не пенсіонери. Пенсіонерів там 10 мільйонів, а 600 тисяч – це особи з інвалідністю, це соціальні пенсії. Там великі ще, велика група людей, яким теж найважче, тому ми там їх не забули, і вони отримали у квітні по 1000 гривень. Ще одне питання, пані Олена нам дописує. Пані Лазебна, чим відрізняються діти 9 і 10 років? ФОП до допомога на дітей тільки до 10 років. Чому? І таке ж саме питання ви казали там до 6 років. До 6 років це минулий уряд робив для багатодітних до 6 років. До 10 чому? А ми до 10 зробили. Тому що це початкова школа. Тому що ми знали, що школа вже не працює. Ми знали, що дітей нема куди дівати. Ми взяли саме от таку групу дітей. Це була наша... Третій клас. Так, це до 5-го там класу. Ну, до 5-го. Так, ми взяли цю групу. Так. Давайте будемо рухатися далі. Ви знаєте, нам підказують редактори, що з нами на зв'язку ще інший ваш колега, ще інший міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Маємо сьогодні черговий антирекорд. Нагадаю, за сьогодні зареєстровано понад 1000, а точніше 1109 нових інфікованих на коронавірус. Тож вітаємо пана Максима Степанова з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане міністре. Добрий вечір. Якщо чесно, ми починаємо обговорювати питання кожного ефіру, що робити з пандемією. І виникає логічне запитання.
Нам казали, що, згадаєте, ще тиждень тому, що такий стрибок з кількістю інфікованих, коли зріс він до 700-600, пов'язаний з тим, що почали більше тестувати людей, а так само, що була черга в лабораторіях на виготовлення цих тестів. Сьогодні від вас чуємо, що це через те, що ми нехтуємо правилами карантинними. Що відбувається насправді? Ну, правди раді, можете передивитися всі мої наші спілкування за останні два тижні. І два тижні всі я попереджав, що це саме через, в тому числі, легковажне відношення до правил, які встановлені в країні, щодо рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Ми і бачимо, будемо бачити зростання кількості інфікованих на COVID-19. Для унеможливлення, для зменшення розповсюдження хвороби іншого шляху світ не вигадав. Це тільки дотримання тих правил, які встановлені, для того, щоб зупинити хворобу. Вони ж достатньо прості, і ці правила, які ми встановили, пом'якшуючи карантин, заради запуску економіки, заради зрозуміння людей, які втомилися в карантини, будь ласка, давайте їх пом'якшимо, але давайте дотримуватися тих рекомендацій. Вони не важкі, це носіння маски, це дотримання соціальної дистанції, це користування антисептиками. Вони чітко виписані для кожного закладу, для транспорту, в який саме спосіб треба користуватися. На жаль, ми їх не дотримуємось, і ми побачили те, що ми побачили, це зростання, і що мене більше всього занепокоює, що в нас в деяких областях це зростання дуже велике, і велике вже ми бачимо навантаження на лікарні першої хвилі, більше 50%, і ми почали розгортати лікарні другої, третьої хвилі. І це все відбувається, в тому числі, ми бачимо з іншого боку таку роботу наших лікарів, за що ми їм дуже я їм вдячний, тому що ефективність лікування, яка є в нашій країні, вона набагато краще, ніж ефективність, яка в європейських країнах. Для цього є дуже гарний показник, це летальність в Україні складає 2,6%, на відміну, наприклад, від той же Німеччини, де 4%, або від Іспанії, де 9,5%. І це все робота наших лікарів. Але давайте їм допоможемо, щоб менше було навантаження на них. Пане Максиме, в нашому ефірі один з експертів, Сергій Комісаренко, голова комісії з біобезпеки і біозахисту при РНБО України, сказав про те, що тести, які виробляються, сертифікуються тими, хто їх виробляє. І що фактично в нас в Україні немає тестів, які були б якось незалежно сертифіковані. А сертифіковані саме як доказовим способом, доказовим методом, а не в якійсь там певній лабораторії. Поясніть, будь ласка, що за тестами ми користуємося і що це за історія з їхньою сертифікацією, будь ласка. Ну, в нас є чіткий порядок сертифікації і запуску на ринок того чи іншого лікарського засобу, до якого в тому числі відноситься і в даному случаї тест-системи. Є порядок верифікації в тому числі в референс-лабораторіях, подається відповідний пакет документів, він дійсно подається відповідним виробником той чи іншої тест-системи. Потім відбувається верифікація, тестування цих тестів, порівняння їх з іншими системами, які вже є. Ну, тобто, все відбувається згідно відповідного порядку, який встановлений в нашій державі, і він встановлений вже не перший рік. Пане міністре, ще одне незручне питання, а можливо, ви вже маєте на нього відповідь. Західна Україна нині потерпає від повеней, і там питання не тільки в повенях, і не тільки у тому, що дороги розмиті, і лікарям важко вкрай, м'яко кажучи, діставатися до потенційних хворих. А як ви там готуєтеся до, в принципі, збільшення кількості хворих, які лягатимуть в ті самі лікарні, якщо ви говорите, що відкриваєте другий, третій рівень по ковіду? Бо зараз люди перемерзли, коли рятували свою свійську худобу, і коли зараз сушать килими після великої води. І давайте будемо чесні, їм може бути більше потрібна допомога лікарів. Як там готові? Щось збільшили, щось додатково асигнували, переробили чи як? Ну,
в нас на сьогоднішній день вся система охорони здоров'я, в тому числі в Івано-Франківській області, яка більше всього потрапляє від повеню, вона працює повністю без збою. В нас дійсно в деякі лікарні, тобто 11 медичних закладів, які мають ту чи іншу того чи іншого рівня, вони були підтоплені теж, але не потребували евакуації пацієнтів. Тільки там з одної з Галицької лікарні було евакуйовані 3 породілля. А все решта працює і повністю в повному обсязі надається медична допомога. Звичайно, ми готові щодо і тих захворювань, про які ви сказали. Більш того, ми розглядаємо ще і тобто в найгіршому варіанті, що можливо і спалах кишкових інфекцій, тому що цей повін вплинув в тому числі і на якість води, і на замулювання відповідних колодців. Тому ми до всіх цих викликів готові. Готова наша медична система. Так, пане Максиме, наостанок, ви сказали про лікарні другого, третього, як там, ешелону, так, правильно, рівня. Я так розумію, для передбачення або для забезпечення належного захисту охорони, захисту здоров'я для другої хвилі. Взагалі, якщо раптом ми підійдемо до якоїсь межі, до речі, яка межа для того, щоб впроваджувати далі жорсткі, повертати далі жорсткі карантинні заходи, і що буде? Чи здатна наша система охорони здоров'я витримати цей другий рівень і другий карантин? Ну, перше, в нас чітко встановлено правила адаптивного карантину. І яким чином, в зв'язку з чим, з досягненням яких критеріїв ми будемо пропонувати посилювати відповідно регіональної владі ті чи інші обмеження, які цього потребують. Це по-перше. Тепер те, що стосується кількості ліжок. В лікарнях першої хвилі в нас передбачалося 23 тисячі ліжок. В деяких, якщо дивитися загалом по країні, сьогодні цей показник не перевищує 16%. Але в нас є деякі регіони, наприклад, та ж Закарпатська область, де це вже 60% він перевищив, більше 50%, 52% – це Чернівецька область. І там ми починаємо розгортати, готувати лікарні другої хвилі для надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу COVID-19. Що робити? Дотримуватися тих правил і рекомендацій, які ми даємо. Давайте просто їх дотримуватися. Користуватися масками, користуватися антисептиками, дотримуватися соціальної дистанції. Ризик захворюваності тоді набагато зменшиться. Це ж дуже просто. Зрозуміло. Так, дякуємо вам, пане Максиме. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку і ми отримали такі відповіді. Марина Лазебна, міністерка соціальної політики, продовжує залишатися в нашій студії. Чимало запитань до вас насипалося за цей період. Зачитаю, вони всі однотипні, але щоб ви розуміли, що болить зараз людей. Скажіть, будь ласка, як мені вижити на 1638 гривень в місяць, інвалід другої групи, з дитинства, група F20, неробоча? Пані Мальвіна дописує нам. У мене син 29 років після ДТП, інвалід першої групи, а з 13-го року. Догляд за сином цілодобовий. По догляду виплати 300 гривень відмінили. Коли будуть відновлені виплати, скільки, ви сказали щойно про це пані Інні. Олександр з Дніпра, інвалід другої групи, рухомий апарат, 1638 гривень пенсія, в 53 роки на інвалідності, зараз йому 63 роки. Якісь надбавки, добавки до пенсії передбачають, на таку пенсію прожити неможливо. Ну, власне, і ще цілий стовпчик цих самих повідомлень, панове, всі зачитати не можемо, але для того, щоб розуміння було, як люди живуть. Ви знаєте, це, напевне, найболючіше питання пенсійне забезпечення, тому що, і ви кажете, це питання хвилює нас, ми знаємо, і головне, ми знаємо, що треба з цим робити, і ми знаємо, чому така система. Дивіться, у нас в країні солідарна пенсійна система. Що таке солідарна пенсійна система? Це суспільний договір. Це так, як ми в суспільстві домовляємося, як ми утримуємо, як ми забезпечуємо гідний або негідний, да, рівень життя наше старше покоління. Це наші батьки, наші дідусі, бабусі і так далі. І сьогодні, звичайно, коли я, як міністр, знаю, що сьогодні 4 мільйони пенсіонерів отримує пенсію там
От як ви сказали, 1638, а що там нема надбавки, бо бувають і надбавки, там 2000 гривень, да? Або це коли середня пенсія, ми зробили програми, ми підвищили, вона сьогодні 3400, але її отримують 70% пенсіонерів. І, звичайно, знаючи оцю таку несправедливість, то сьогодні моє головне завдання – запропонувати, що зробити, що можна зробити для того, щоб підвищити рівень пенсії. І ми напрацьовуємо такі ініціативи. Повірте, вони не легкі, вони не прості, тому що вони вартують коштів. Пенсійна система, вона залежна від економіки, вона залежна від того, скільки людей працює, скільки платять внесків, яка зарплата, чи є тінізація, чи нема тінізації. І тому я думаю, що найближчим часом ми вийдемо до суспільства з цими ініціативами, але я хочу і поставила собі таке завдання, низькі пенсії ми маємо підняти. Тому що розрив, коли пенсія 1638 і 16 тисяч гривень в 10 разів, ну не може бути в країні, яка має один тільки рівень солідарну пенсійну систему. Пані Марино, а ми знаємо, скільки в нас пенсіонерів на окупованих територіях? Звичайно, ми знаємо. А точно ми звичайно знаємо. Ми знаємо, скільки їх було на 2014 рік. Uh-huh. Ми знаємо, скільки з них перетинало лінію розмежування хоча б один раз за весь цей період агресії. Ми знаємо, скільки, наприклад, навіть зараз, коли був карантин, скільки з них там знаходиться. Ми все це знаємо. Ми знаємо, скільки залишається там, і не перетинало. Да, ми знаємо. Дивіться, карантин. Ми зараз за 3 місяці. Ми знаємо, скільки не перетинало. А ми знаємо, скільки ми це знаємо. А ми знаємо, тому що коли люди перетинають, коли не перетинають. Коли не дивіться, давайте тоді по порядку. У нас близько 1,2 мільйона були в цих зазначених областях. Ми знаємо, що близько мільйона хоча б один раз перетинали, вони приходили і вони в нас є в базі даних. Але отримувачами постійними, які ми нараховуємо пенсії, вже дивіться, був карантин, але жодному пенсіонеру, це наші люди, ми жодному пенсіонеру не позбавили, ми всім нарахували на їх картки. Але єдина проблема, вони не можуть їх отримати, тому що якщо вони там. Так от таких людей, які там, а не тут опинилися перед карантином, коли були за кордони, не кордони, а КПВ були закрито. 270 тисяч. Я кажу дещо про інше. Я кажу про те, що звідки ми знаємо кількість тих, хто не перетинає адміністративну межу, бо ми робимо запит в російські органи, принаймні щодо Криму. Заступник міністра соціальної політики, правда, попереднього уряду, я не думаю, що щось змінилося в системі опрацювання кількості. Сьогодні депутати це саме казали в нашій студії. У нас є прикордонна служба, у нас є, коли вони приходять на територію України, ну, як так скажу, да, за виплатами. Ми ж кажемо про тих, хто не перетинає кордон. Так, таких, як не перетинає, про яких ми нічого не знаємо, я теж знаю, скільки таких людей. Я тому і питаю, звідки? Ми знаємо, тому що ми знаємо, скільки було, скільки хоч раз. У нас є база даних цих пенсіонерів. Тут немає питань. Але за замовчуванням, ці 127 тисяч, так, я не знаю. Приблизно, так. Я не знаю, де ці люди, да, це правда. Тему про те, що буде з нашими пенсіями, чи взагалі доживемо ми з Олексієм до пенсії, чи будуть нам її платити, будемо обговорювати одразу після новин. Просто зараз наш Сергій Нікіфоров підготував свіжий випуск. Україна 24 триває. На часі новини. Я Сергій Никифоров. Вітаю. І ми починаємо. Загубив чужий мільйон. На той момент слідчий Голосіївського управління поліції Києва втратив гроші, які вилучив під час обшуку на одному з підприємств. Загалом 1,2 мільйона гривень. І сталося це ще 2018 року. Проте, як саме, невідомо. Справою зацікавилося Державне бюро розслідувань. Колишньому поліцейському повідомили про підозру у неналежному зберіганні доказів. Йому загрожує від 2 до 5 років в'язниці. Президент Володимир Зеленський звільнив голову Кіровоградської області Андрія Балоня. Напередодні того заскочили на вимаганні хабара. Балонь, як встановило слідство, просив в іншого чиновника 1,8 мільйона гривень, інакше погрожував заважати працювати. Перший транш у 100 тисяч вже отримав. Під час передачі другого 250 тисяч гривень його і затримали слідчі НАБУ і СБУ. Одразу провели обшуки як у будівлі Кіровоградської ОДА, так і вдома у чиновника. Андрій Балонь на посаді пропрацював лише 8 місяців. Є докази того, що там відбуваються, ну скажімо так, м'яко кажучи, неправильні речі,
пов'язаний з порушенням закону України. Закон один для всіх. Тому як тільки я отримав цю інформацію, одразу сказав, що звільню голову обласної державної адміністрації, а правоохоронні органи мають займатися всім іншим. Чим вони і займалися, ви, мені здається, всі все це бачили. Це справедливо. Нема наші, не наші. Є вкрав, сідай, ось і все. В Одесі п'яний водій збив поліцейського та 100 метрів протягнув його на капоті. Це сталося посеред дня. На околиці міста копам впав в око автомобіль, що перегородив вулицю. На прохання прибрати машину кермувальник спочатку лаявся, а потім зачинився в салоні і спробував рушити. Патрульний став перед автівкою, але водія це не зупинило. Він збив правоохоронця і поїхав з ним на капоті. А зупинився, коли дорогу перегородили інші машини. Тепер за напад на поліцейського порушникові загрожує 5 років в'язниці. Патрульний та його напарник звернулися до лікарів. У Дніпрі потяг збив візочок із півторарічною дитиною. Із онукою гуляла 45-річна бабуся, перетягала візочок через рейки у необладнаному місці, спиною вперед і не побачила локомотив вчасно. Після ж інциденту забрала дитину і втекла. Її розшукували поліцейські, коли ж знайшли і доправили дитину до лікарні, виявилося, у дівчини численні перелами, зокрема щелепи та черепно-мозкова травма, зараз вона у відділенні нейрохірургії. Поліція відкрила кримінальне провадження. Серцевий напад стався у російського актора Михайла Єфремова. На думку його адвоката, усе через нервове потрясіння, що той пережив через ДТП. Нагадаю, надвечір 8 червня п'яний актор рухався за кермом у центрі Москви. Виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з іншою автівкою. Водій цього фургона помер в лікарні. Свою провину Єфремов визнав і заявив, що шкодує про те, що сталося. Зараз він під домашнім арештом. Новий антирекорд. 1109 українців за добу інфікувалися коронавірусом. 19 хворих померли. Одужали більше 500 осіб. Найбільше нових заражень на Львівщині, Рівненщині та в Києві. Загалом від початку епідемії вже виявили 41 117 недужих. МОЗ закликає українців носити маски, мити руки з милом. За недотримання правил і збільшення кількості хворих у міністерстві обіцяють посилити карантинні обмеження. День взяття Одеси влаштували сьогодні українці. На в'їзді перед Хаджибейським лиманом утворився гігантський затор завдовжки 30 кілометрів. Попереду День Конституції та довгі вихідні, і, очевидно, ідея провести їх біля моря спала на думку чималій кількості українців. Ремонт мосту через лиман лише ускладнив ситуацію. Аншлаг, ймовірно, буде і у вівторок, але вже у зворотній бік. Африканський пісок застелив небо над південним сходом США та Мексикою. Сезонні вітри принесли хмару пилу з пустелі Сахара. Гігантський шлейф куряви, який вчені охрестили Годзілла, розтягнувся на понад 5,5 тисяч кілометрів. Через це блакитне небо потьмяніло, а в повітрі зависло сіре марево. Медики попереджають про небезпеку та закликають залишатися в закритих приміщеннях, а на двір вдягати маски та респіратори. Разом з тим, дуже дрібні часточки можуть проникати в дихальні шляхи та альвеоли легень. І у високих концентраціях це дуже небезпечно. До нас прийшла дуже велика повітряна маса. Такого ми не спостерігали останні 50 років. І це дуже нетипово. На цьому новини добігли кінця. Ефір «Україна 24» ні. Його продовжать мої колеги Олена та Олексій у паралельній студії. Сьогодні вечір з Оленою Центиловою та Олексієм Бурлаковим. Повертаємось до прямого ефіру. Ви дивитесь телеканал «Україна-24», Олексій Бурлаков, Олена Центила. І з радістю продовжуємо і запрошуємо вас долучатись до нашого ефіру. 050-324-2424. Такий номер. Дописувати можна у Viber, Telegram або WhatsApp. І не зволікайте. Нагадаю, що гостя нашої студії – це міністерка соціальної політики пані Марина Лазебна. І далі ми будемо говорити про те, що болить саме вам і що ми дізнаємося з ваших запитань.
Отже, президент пообіцяв зарплату шахтарям. Володимир Зеленський вийшов до людей, які кілька днів страйкували біля його офісу. Вислухав представника профспілки, пообіцяв вимагатиме, аби державна компанія «Центренерго» розрахувалась із шахтою за пальне. І тоді у вуглярів буде зарплата. Люди чекають своїх грошей вже 4 місяці. Загалом шахту управління їм винно, уявіть собі, 58 мільйонів гривень. Без роботи і без копійки сидять не лише вуглярі на Львівщині, у всій країні. Раніше Кабмін постановив, українські теплоелектростанції мають замість газу палити вугілля, аби у нас була з вами електрика. Тоді шахтарі збудуть запаси зі складів і отримають роботу, видобуватимуть нове вугілля. Теплова генерація має працювати в першу чергу на українському вугіллі, розраховуватись шахтарями, щоб ті могли годувати свої родини, заробляти, платити податки, і в тому числі в місцеві бюджети, і тоді не загинуть міста. Тому міністерство діє сьогодні в правовому полі, я в цьому переконаний, і діє в інтересах українців і України. Із казками під Кабміном. Вперше з 1998-го шахтарі пішки прийшли до Києва вимагати свою зарплатню в уряду. Гірники з Червонограду не бачили заробленого вже 4 місяці і загалом без грошей сидять 600 вугляїв. А держава не може з ними розрахуватись, вугілля стало непотрібним і шахти тепер збиткові. А проблема з виплатами не тільки в мітингарів, без грошей не державна шахта і через імпорт електроенергії з Росії, що його зробив можливим голова профільного комітету Верховної Ради Андрій Герус, та кризу в енергетиці вітчизняне вугілля стало непотрібним. Я розумію, що із січня місяця не було не розглядалось ні програми роботи підприємства, ні режим роботи по місяцям. Це час погашення заборгованості 9 мільйонів. Їх треба вийти. Міністр цим займається. Є проблеми, які носять характер більш системний. Це треба час вирішення на те, щоб вони були правильно сформовані, озвучені, і вони вирішуються не за один раз. Пані Вікторія Гриб, народна депутатка, з нами на прямому зв'язку, і безпосередньо до неї адресуємо запитання, що насправді відбувається, як можна вирішити питання, аби шахтарі не стукали касками у середмісті Києва. Пані Вікторія. Добрий вечір. Добрий вечір. Ситуація дійсно дуже складна зараз в енергетичній галузі. Практично 95% шахт сьогодні не працюють. Коли я говорю «не працюють», це означає, що деякі шахти взагалі припинили роботу, деякі просто в простої. Але люди не тільки не отримують заробітну плату, а також, ми ж розуміємо, не закладаються, не інвестуються кошти зараз в модернізацію шахт. І чим далі, тим буде ще складніше. Ми повинні сьогодні думати в першу чергу, яким чином забезпечити енергетичну незалежність нашої держави. І коли запускали на ринок електричної енергії імпорт з Росії та Білорусі, на превеликий жаль, про це взагалі не думали. Сьогодні припинили імпорт. Але сьогодні є інші ризики. Ми з вами бачимо, що в нас була тепла зима, і, на превеликий жаль, промисловість сьогодні, вона практично впала на 10%. Я маю на увазі і тепла зима, і промисловість дали зниження споживання електричної енергії в Україні на 10%. Саме тому уряд створив енергетичний штаб, і енергетичний штаб розробив новий і затвердив енергетичний баланс. Але не всі сьогодні виконують той енергетичний баланс, і тому є перекоси на ринку електроенергії. Ми сьогодні бачимо так шахтарів із Волині, і, не дай Боже, ми також побачимо шахтарів зараз Донбасу, тому що там ситуація критична. Сьогодні Добропілля вугілля в простої вже третій місяць. Якраз члени Комітету Верховної Ради з енергетики та ЖКП, ми поїхали з робочою поїздкою на Донбас зустрітися з мітингарями. І те, що ми почули, знаєте, люди вже доведені до відчаю. Їм практично немає чого їсти, як вони кажуть, в своїх родинах. Там сплачується заробітна плата, я не хочу сказати, що взагалі не сплачується. Але ми ж розуміємо, що це сплачується тільки базова заробітна плата, яка не дає можливості сьогодні нормально виживати людям.
йдуть скорочення до місцевих бюджетів. І там задають конкретні питання. Коли ми вийдемо на роботу? Досить вже бла-бла-бла. Ми вже дуже багато чуємо про те, що уряд зробив те-те-те. Ми хочемо сьогодні вже працювати. Але ніхто зараз відповісти, коли люди вийдуть на роботу з простою, в Добропіллі вугіллі, на превеликий жаль, не може. Мені здається, якщо ситуація владнається і буде виконуватися той антикризовий план, який погодив уряд, і, до речі, також парламентський комітет з енергетики та ЖКП, якщо будуть прийняті ті речі, які в цьому плані повністю, то тільки тоді можна буде знову відновити роботу шахт. І це не вихід просто, знаєте, сьогодні не дивитися в майбутнє. А якщо є збиткові шахти, то так, збиткові шахти сьогодні, необхідно з ними працювати, робити диверсифікацію безпосередньо в тих містах, там, де є ті шахти. Бо ми ж розуміємо, шахти, вони знаходяться в таких містах, які повністю, в повній мірі залежать від роботи тих шахт. І от якщо це повністю збитково, то необхідно тут давати людям можливість і перекваліфікації, і додаткової роботи для того, щоб вони мали роботу, а місцеві бюджети мали кошти. Спасибі, пані Вікторія, за експертну думку. Будемо далі розвивати цю тему, будемо за нею слідкувати. Вікторія Гриб, народна депутатка, з коментарем про те, що робити з шахтарями, які залишилися без роботи. Тим часом тим, хто залишився без роботи, платитимуть більше. В Україні з 1 липня зростає допомога тим, хто не має роботи. Все тому, що в липні зростає прожитковий мінімум, а від цієї суми залежить розмір максимальної допомоги по безробіттю. Так, мінімальний прожитковий мінімум збільшився до 2197 гривень, а до 1 липня він був 2102 гривні. Тож ті, хто отримує допомогу з безробіття, буде отримувати більше 8788 гривень на місяць, а було 8408. Пані Марино, а цього достатньо? Це ж невеличке взагалі на проїзд на кілька днів. Ви про допомогу по безробіттю? Ну, насправді, те, що ви назвали, перше, я хочу сказати для наших глядачів, що з 1 липня так само підвищується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це, я бачу, Олена, ваш скептичний погляд, це невеликі суми, ви але, знаєте, але вже по очах читаєте. Вони невеликі, да, і ми теж це знаємо, вона трошки буде більше з 1 грудня, але знову ж таки це не виправляє ситуацію і не знімає відповідальності з влади за те, що треба підвищувати пенсійне забезпечення. Але від цього розміру також залежать надбавки і підвищення, вони також будуть перераховані. Я зараз на вашу це важливо. Степан дописує, ну, власне, на вашу підтримку фразу, просто зачитаю, тут тільки мій скепсис. Для старших пенсіонерів це суттєва підтримка і справедлива. Пан Степан Луцьк. От, але стосовно допомоги по безробіттю. Допомога по безробіттю, ту, яку назвали 8 тисяч, там, 8,5 тисяч, насправді це невелика допомога, але якщо порівняємо з середньою зарплатою по країні, то, в принципі, для підтримки людини, яка стала безробітною, можна, це нормальна допомога. Ну, як можна її вважати більш-менш нормальною. Вона буде ще збільшуватись, чи це все? Дивіться, вона теж залежить від прожиткового мінімуму і переглядається, але насправді, треба ж розуміти, що цю допомогу отримують ті, хто мав достатньо пристойні зарплати перед, ну, перед виходом, або, скажімо, коли опинилися в стані безробіття. Так, тому, саме з так, тому що у нас мінімальна допомога по безробіттю, вона 1000 гривень, а всі страхові вже допомоги, які рахуються від зарплати, від страхового стажу, от вони можуть бути максимально 8,5. Пані Марино, я пригадую розмови десь піврічної давнини, про те, що прожитковий мінімум треба скасовувати в принципі, як таке? Категорично не погоджуюсь. Я вважаю, що і те, над чим сьогодні працює міністерство, його потрібно змінити підходи до обрахунку. Як саме? Я вам поясню. Сьогодні прожитковий мінімум – це набір продуктів і товарів. От ви зразу зараз зачепили цю тему, ви так знаєте. То як? Так. Але є у всьому світі є прожитковий мінімум, є та мінімальна гарантія, яка як поріг, да, для людей. Ми сьогодні подивилися на світовий досвід. У нас є академік Елла Лібанова. Вона у нас найкращий демограф, і вона найкращий академік, економіст, соціолог. І вона, ми з нею працювали, і вона для нас, як для України, для Мінсоцполітики, запропонувала нормативно-структурний метод, так як у всьому світі. Частина прожиткового мінімуму рахується за нормативами МОЗ, тобто рахується
ті продукти, які має людина якби вживати для того, щоб споживати. Тож людина має їсти. Має їсти, так. І там воно рахується по там калоріям і так далі, і так, так далі. Це нормативно-структурний. Коли визначається оця частка прожиткового мінімуму, вона може бути 54, вона більша, ніж та частина непромислових товарів і послуг. І таким чином формується прожитковий мінімум. Він складається з двох частин. От оцих мозовських нормативів і потім частини непродовольчих товарів і послуг. Ми порахували. Ми знаємо, який має бути реальний прожитковий мінімум. Це 4 тисячі гривень, але не 2 тисячі гривень. 4 має бути, це ви порахували? Це порахували по нормативно-структурному методу. Ну, нам порахували... кошик ми зараз, правильно так, ну, він, говоримо? Бачите, я його по-іншому називаю. Тому що але я його... ми змали люди звикли да, говорити. Ну, тому що сьогодні кошик. Там товари, там, ви знаєте, може бути те, що людині зовсім там не потрібно. А що до речі, от ви включили в поживчий там, кошик? Ну, дивіться, там, наприклад, якщо просто... Ну, зараз я не хотілося би ефір. Можна я скажу? 10 грамів чаю там. Ну так, але це той, що листа, на 2 тисячі, чи той, що на 4 тисячі? Лаврового листа 40 грамів. На що тобі стільки лаврового листа? Це те, що на 2 тисячі, чи той, що на 4 тисячі? Давайте не будемо про це говорити. Головне ж те, який він має бути реально, визнати його, який він має бути, і дотягнути до нього необхідні стандарти. Да? Це мінімальна пенсія, допомога малозабезпеченим. Він має бути 4 тисячі. Він має бути 4 тисячі. Я ж тому і намагаюся зрозуміти, чого не включили треба, але до нього треба, до нього треба до цього стандарту рухатися і підвищувати всі стандарти. От що треба зробити. Але ще головне, ви ж дивіться, що було зроблено. Усі допомоги, надбавки, підвищення прив'язані до прожиткового мінімуму. От ви можете запитати мене, а чому він 2 тисячі сьогодні? А я вам кажу, тому що в 40 законах все, що тільки можна, прив'язали до прожиткового мінімуму. І фактично таким чином зв'язали руки для уряду його підвищення. Бо тому що якби було там 2-3 головних стандарта в країні, він би сьогодні не був би 2 тисячі гривень. Я вам точно кажу, він був би набагато вищий. Тому потрібно, перше, відв'язати від прожиткового мінімум те, що не потрібно до нього прив'язувати, скажімо так, і визнати його, і рухатися поетапно до його реальної вартості і надання людям тої допомоги, яка потрібна. Слухайте, ну дуже класно кажете, що він має бути більший, що грошей має бути більше людям, але питання, де їх брати? Бо дефіцит пенсійного фонду з 2016 року постійно зростає, дірка в цьому бюджеті більше і більше, нині він сягнув 172 мільярдів гривень. Міжнародні кредитори побоюються, що через таку нестачу нам буде складно повертати їм борги, тому в меморандумах прописують умови, які б мінімізували оцей ризик. Зокрема, це про підвищення необхідного для виплат пенсії віку. Утім, в уряді неодноразово запевняли, нова програма співробітництва з МВФ, яку підписали на початку червня, не передбачає підвищення пенсійного віку. Для зменшення дефіциту пенсійного фонду експерти називають декілька шляхів. Перший – це вже згадане підвищення пенсійного віку. Другий – це підняття єдиного соціального внеску до рівня 30-35%. І третій – розширення категорій, які платитимуть єдиний соціальний внесок. Наразі в Україні близько 11 мільйонів 300 тисяч платників ЄСВ, точніше, мільйонів і 300 тисяч, а платників ЄСВ лише на 1 мільйон менше. Тобто один офіційний працевлаштований громадянин отримає більш ніж одного пенсіонера. В Світовому банку кажуть, що через 20 років троє працюючих українців будуть фінансово забезпечувати 4 пенсіонерів. І український уряд запроваджує тримірну програму підвищення пенсій. Це означає, що з 1 квітня 1,5 мільйона пенсіонерів, яким вже виповнилося 80 років, отримали надбавку до своїх пенсій по 500 гривень. Ще одну надбавку отримують самотні пенсіонери старші 80 років, ну ті, які потребують постійного догляду. В уряді визначили, що це буде близько 700 гривень на місяць, але лише якщо лікарсько-консультативна комісія підтвердить, що людина дійсно потребує додаткового догляду. Також на понад 10 мільйонів пенсіонерів пенсії, яких були менші за 5 тисяч гривень, отримали одноразово грошову допомогу 1000. А в травні проіндексували виплати більш ніж 8 мільйонам пенсіонерів. Ну, вони отримали в середньому плюс 260 гривень. Пані Марино, багато цифр начитали. Ну, найстрашніше для мене це те, що ми з вами в трьох, напевно, утримуємо 5 пенсіонерів. Правильно рахую? Ні, неправильно ви рахуєте. Насправді у нас є 11,3 мільйона пенсіонерів і фактично 13 платників, які утримують. Це те, що я сказала на початку нашої програми, це суспільний договір. Така є система. Але для того, щоб, дивіться, солідарна система, вона залежна від демографії. І мене от зараз дуже багато таких до нас, до уряду, до міністерства нападок, що от ми
хочемо запровадити накопичувальну систему. Солідарна система залежна від демографії. Коли в країні не народжується достатня кількість дітей, мала народжуваність, сьогодні дітей до одного віку менше, ніж в кожній групі до 72. Тобто у нас катастрофа з демографією. І нам це знали, до речі, всі уряди, тому що демографічний прогноз, він розраховується на 50 років. 9 урядів, які були до нас, всі декларували, потрібна накопичувальна система. Ніхто не впровадив її. Жодний уряд не впровадив накопичувальну систему. Хоча законопроекти існують. А накопичувальна всі були. От повірте мені, я знаю, були багато законопроєктів, багато моделей, багато дискусій, багато було експертних думок, але ніхто це не зробив. А насправді єдиний шлях зробити збалансованої пенсійної системи і уникнути оцих ризиків, коли пенсіонерів стає більше, а працюючих, ну якби не можна, ну треба якось збалансувати, щоб і цей дефіцит був менший. Це тільки накопичувальна система. Немає альтернативи. Всі країни пішли. Організація ОЕСР, вони недавно опублікували доповідь, де вони розглянули 66 країн, у яких є накопичувальні фонди, накопичувальні системи. Пані Марина, а як нам перейти на як нам справа в тому, що експерти дивіться. В наших ефірах пояснювали, що це не все так просто. Це не треба просто. Перехідний етап, це не просто. Треба потім впровадження повне. Це не просто. Потім... Дивіться, це не просто. Перше, що треба зробити, це перше всім визнати, що солідарна система в тому вигляді, яка вона є, і при тій демографії, яка є, вона не життєздатна. Для визнали. Того, щоб ми визнали, це. Визнаємо. А. Розробляємо законопроект. Він також є, основа є, але треба нам всім, розумієте, тут не тільки Міністерство соціальної політики, і Міністерство фінансів, і Міністерство економіки, і регулятори, які є на ринку фондовому. Ми всі спільно повинні напрацювати систему захисту цих давайте активів. Давайте я так поточню, пані Марино. Це, і це нагальна потреба, перехід? Нагальна проблема. Це не означає такий перехід, даруйте, що я вас перебуваю, що хтось колись в певний етап часу не отримуватиме пенсії, коли цей перехід Боже, буде збав, будуть отримувати нинішні пенсіонери, це взагалі, ви знаєте, це і відповідальність уряду, і це ми їм заборгували. І я насправді, першим, що я хочу сказати, що треба зробити для отих найнижчих, з найнижчими пенсіями пенсіонерів, це перше. Але друге, для того, щоб збалансувати, нам треба сказати, що буде для молоді, особливо ті, хто виходять тільки на ринок праці. Ми не можемо їх... Або треба визнати, що, скажіть, даруйте, молоді люди, ви будете виходити на роботу, будете платити внески, але пенсія у вас, якщо буде тільки солідарна, буде 20% від вашої зарплати. Це чесна розмова з суспільством. Або ми впроваджуємо і моделюємо цю систему, і за нею слідкуємо, робимо її стабільною і контрольованою, або тоді ми визнаємо, що солідарна система єдина панацея в нашій країні. Олено, а пригадуєш, здається, позавчора, здається, Михайло Добкін на нашому ефірі висловлював таку думку. Я можу помилятись, але це точно лунало в нашому ефірі. Він казав, що люди, які отримують маленьку зарплатню, вони не можуть і відкладати на солідарну систему, і відкладати на накопичувальну одночасно в цей перехідний момент. Це я трансформував, звісно. Я вам трошечки відкрию таємницю, можливо, для Михайла Добкіна, для про те, що сьогодні... Перепрошую, це, можливо, не автор. Ні, я, але я просто про те скажу, що з 2016 року працівник взагалі не платить нічого своєї зарплати, а утримує і платить її роботодавець. Да. І насправді в накопичувальній системі там уже буде платити і працівник своєї зарплати, і буде платити за нього роботодавець. Можна казати, скільки це буде, 2% від зарплати, 1%. Ну, яка різниця, хто з моєї зарплати? Неважливо, з вашої зарплати, але ви будете зацікавлені, тому що це буде ваш особистий рахунок, це будуть ваші накопичення, ви будете їх контролювати, і крім того, чим вища зарплата, скільки платите ви, скільки платить роботодавець. Дивіться, мінімальна зарплатня, якщо, то людина відраховує там якусь частину туди, якусь частину туди. Ну, наприклад, 4 тисячі гривень людина отримує, він 2% накопичує з кожної зарплатні. Яка ж в нього буде пенсія? Вона буде низька пенсія. А ці ж кошти, вони стають інвестиційним ресурсом, вони ж працюють на економіку України. Розумієте? Тобто це так у всьому світі. І от там, коли я вам сказала про ті великі дослідження, які зробили велика достойна організація, вона сказала, 8 країн, вони сьогодні активи їхніх пенсійних фондів перевищують ВВП країни. Пані Марино, у нас залишається менше 3 хвилин. Дуже хочу поставити запитання від пані Ірини. Шановна міністр, чи буде можливість повернути коефіцієнт 1,35 по стажу до пенсії, які відмінили Розенко та Реве при попередньому уряді? Пані Ірина запитує.
Я хочу сказати дуже коротко, ми напрацьовуємо механізми для підвищення пенсій, тому що ми знаємо, що сьогодні пенсії малі, нам треба дивитися на тих пенсіонерів, у кого 40 і більше стажу, нам треба відновлювати індексацію справедливу, нам потрібно розробити механізм, як пенсія має бути суттєво вища, тому що це наша відповідальність. Субсидії. На субсидії грошей вистачить? Так, вистачить на субсидії, і завершився опалювальний сезон. Ті люди, які отримують субсидії в готівки, зараз ми перерахували 1,5 мільйона, буде 1,5 мільярда розподілено людям за економію, тому що люди знають, що це субсидія, вони зекономили кошти, зараз на рахунки цих людей, субсидіантів, будуть повернуті кошти. Тому я хочу також сказати, що готівкова форма субсидій працює, і ті люди, які ще не перейшли, їм треба зайти тільки в Ощадбанк, зробити рахунок і перейти на цю систему. Як ви прогнозуєте, між карантинами, один, що відбувся, і другий, що, сподіваюся, не відбудеться, хвилями захворювань, кількість субсидіантів збільшиться, і цього витримає? Я зараз не можу це сказати, тому що опалювальний сезон, взагалі я знаю, скільки людей є. Це 3-4 мільйона домогосподарств. В опалювальний сезон їх більше, ніж і сума субсидій, відповідно, друга. Доживемо до опалювального сезону, але повірте, у нас коштів на програмі 40 мільярдів, це програма цього року, кошти є, і тому... Ще питання про реструктуризацію боргів. Відповідний законопроєкт подали депутати від «Слуги народу». Пропонують розтягнути борги за комуналку, а їх зараз, виправте мене, майже 65 мільярдів, да? Розтягнути на 5 років. Тобто платити до 60 місяців. Решту покриватиме ваше міністерство? Ні, ми не покриваємо цю решту, але ми знаємо, що є люди, яких є... До речі, серед субсидіантів немає заборгованості, тому що тоді вони позбавляються субсидій. Така взагалі політика, тому субсидіанти – це найдисциплінованіші платники. Насправді, Міністерство соціальної політики підтримує той законопроект, тому що нам важливо, щоб у людей була можливість реструктуризації цього боргу. Тому... Є ще одне питання, маємо сказати. Давай. Бо от Юрій нам дописує, я частину другу інформативно прочитаю. Пенсії в тих, хто народився з 1978 року, не буде. Це сказав один з представників ВР в інтерв'ю. Мабуть, що це найсуттєвіше. Правда, може бути таке? Ні, все буде. У нас з Олексієм теж буде? У нас буде, і у вас буде, і у мене буде, і ми будемо забезпечені. Тому треба в це вірити, і головне, щоб нам хватило сил і натхнення. Питання, яке не стосується пенсії, стосується інакшого дітей, щоб було кому пенсії платити. Пані Оля дописує нам, який алгоритм нині є, щоб забрати дитину з притулку? Через карантин рішення суду по усиновленню не може вступити в дію через карантин. Скільки ще чекати, якщо дата закінчення карантину постійно переноситься, а ми від квітня місяця не можемо забрати дитину? Ми знаємо про проблеми, те, що суди не приймають рішення про позбавлення батьківських прав, але і в нас було також заборонена робота з кандидатами-усиновлювачами, тому що ковід і ізоляція, тому зараз, до речі, у кандидатів-усиновлювачів, тобто навчання ми відновили, а питання судів, я сподіваюся, що будуть прийняті найближчим часом, бо це заради дитини. Дякую. Спасибі, фіксуємо вашу обіцянку, обов'язково передаємо вам. Пані Марина Лазебна, міністерка соціальної політики, була гостею нашої студії. Принагідно запрошую вас ще, тому що питань багато, а з пенсіями треба розібратися. Дякуємо вам. А Віолетта Лугунова знає, що стежить за нашим ефіром в тому числі і готується до свого. Віолетто, вітаємо тебе знову. Про що